Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гарбанчук. Відкриття руху автошляхом Н-31 Дніпро-Решетилівка. Як працюють взагалі так Дніпропетровські дорожники так в нашій області в умовах війни? Сьогодні говоримо з начальником служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області Олександром Коломійцевим. Пане Олександр, я вас вітаю. Ну що ж, ми всі бачили Фейсбук, ви публікували про те, що наразі відкритий шлях Дніпро-Решетилівка для всіх видів транспорту. Будь ласка, поясніть, про яку саме ділянку йде мова, для яких саме видів транспорту? Ну, по-перше, ми планували в цьому році дуже велику кількість доріг відремонтувати, побудувати нову дорогу. Ми про це багато анонсували, але ж військові дії вони внесли суттєве коригування в наші існуючі плани. Але ж ми робимо зараз все можливе для того, щоб Дніпропетровщина, яка стала дійсно транспортним хабом України, яка сьогодні дійсно єднає Схід та Захід, щоб вона працювала на всі 100%. Тому зараз ми в рамках експлуатаційного утримання доріг робимо ямковий ремонт, тобто поточно-дрібний ремонт, який дозволяє більш тривалий термін користуватися навіть існуючими дорогами. Бо після весни у нас таке явище на дорогах, як ямкові з'являється, тому усунення критичної ямкомості зараз в пріоритеті для того, щоб забезпечити безперешкодний рух по державним дорогам України і Дніпропетровщини. Ну, власне, про Н-31. Ця дорога, вона це нове будівництво, тобто ця дорога будується з нуля. До цього взагалі там існувало тільки голе поле. Ми в цьому році планували добудувати всі 56 кілометрів, 100 метрів нової дороги, але ж з початку військових дій ми зупинили ці плани. Після нашої перемоги ми розпочнемо далі будівництво. Зараз у нас є можливість відкрити половину дороги, тобто всі, хто рухається на Київщину, на Полтавському напрямку, вони мають вже можливість користуватися новою ділянкою дороги. Тобто ці 28 кілометрів, 600 метрів дороги ми вже побудували. Це дорога першої категорії, має дві полоси смуги в одному напрямку. Є бар'єрне огородження, вона освітлена. Це сучасна нова дорога, яку Дніпро заслуговує. Що нам дає реалізація такого об'їзду? Бо, по-перше, ми значно зменшуємо трафік на місцеві дороги, якими зараз користуємося. Тобто це напрямок Царичанка, це напрямок Петриківка. Ви вже не будете минати ці міста і значно знизиться саме навантаження на ці ділянки дорог. Бо з початком військових дій у нас дуже велика кількість і гуманітарних грузів, і переміщення внутрішньо переміщених осіб по державним дорогам. Тому це підвищило значно трафік на наші дороги. І для того, щоб зменшити це навантаження, для того, щоб відчули якість від руху, ми відкриваємо саме цю ділянку. Тобто ви рухаєтеся від, можна так анонсувати, від знаку напрямок на Петриківщину, заправка ВОХ у вас, і ви рухаєтесь прямо. Потім ви доїжджаєте до каналу Дніпро-Західний, і вже звертаючись направо, там 5 кілометрів, 600 метрів, ви можете проїхати з територіальної дороги, вона ж теж у нас в минулому році відремонтована, тобто це якісна дорога. Ви вже далі рухаєтесь на Київщину. У нас залишилося 28 кілометрів добудувати дороги, але ж поки ще плани у нас поставлені на паузу. Скажіть, будь ласка, це дорога єдності чи є щось плутаю? А дорога єдності була в минулому році, це дорога має індекс М-30. Ми її в минулому році ввели в експлуатацію. Вона була повністю відремонтована. Це протяжність 299 кілометрів. Вона йде від початку границі Донецької області до границі з Кіровоградською областю. Тобто ці 299 кілометрів в минулому році ми повністю відремонтували. І, до речі, хочу сказати, що вона дійсно виправдовує свою назву – Дорога Єдності. Бо з початку військових дій саме цією дорогою, яка єднає Схід та Захід, вона, їх загальна протяжність 1400 кілометрів по Україні, вона дійсно з'єднала Схід та Захід. Усі переміщені особи, вони рухалися саме цією ділянкою, рухалися на Захід України. Тому важко недооцінити важливість державних доріг і якість доріг, бо
дійсно з початком військових дій ми всі відчули важливість дорожньої інфраструктури, важливість сполучення між обласними центрами, наскільки у нас є висока потреба в тому, щоб наші дороги були дійсно в якісному стані. Щодо роботи дорожньої інфраструктури Дніпропетровщини, що також робиться, які ще функції виконуються службою ТАК, окрім, власне, ямкового ремонту? Підтримка доріг, тобто це і ліквідація порослі на дорогах, тобто для безпеки руху, мости, бо шляхопроводи, які в нас є на дорогах, вони теж потребують ретельного обстеження і підтримки. Тому зараз ми багато уваги приділяємо саме шляхопроводам, які, на жаль, у нас в цьому році не отримують ремонту, але ж підтримка їх дозволить деякий час використовувати ці дороги з повним навантаженням. Тому весь комплекс робіт, який передбачений експлуатаційним утриманням, ми проводимо в повному обсязі. Чи є на Дніпропетровщині обмежений рух? У нас обмеження руху, всі дороги Дніпропетровщини знаходяться в проїзному стані. На одній дорозі, дорога Н-23, яка єднає територіально, можна сказати, від міста Кривий Ріг до міста Нікополя, у нас є ділянка з обмеженням руху. Тобто там, якщо ви приїжджаєте цією дорогою, є пункти перевірки документів, вам підкажуть напрямок, яким треба скористуватися для того, щоб об'їхати складну ділянку траси, не заїжджаючи. Ну, тобто всі цю інформацію можете отримати на пунктах перевірки документів. Пане Олександр, чому ви не радите об'їжджати такі якісь основні, головні магістралі, зокрема, де знаходяться блокпости? Бо все ж у нас є така частина населення, які чомусь бояться блокпостів і намагаються їх якось об'їхати. Ну, мабуть, тут більше питання не того, що бояться, бо не бажають втрачати багато часу, але ж треба розуміти, що біля пунктів перевірки документів знаходяться також військові, знаходяться сили територіальної оборони, національної поліції, і всі вони цілодобово чергують на цих укріплених місцях. Тому, якщо ви будете рухатися повз цих пунктів перевірки документів, то буде до вас багато питань. Ну, саме повинні розуміти, якщо ви будете рухатися, не надаючи документи щодо перевірки, то перевірка все рівно вас буде затримана, і потім буде багато часу витратити на те, щоб доказувати, чому ви саме об'їхали ці місця. Тому бажано не порушувати правила, які зараз становляться. Треба розуміти, що зараз у нас тривають військові дії, і ваша допомога саме в тому, що ви повинні бути як порядна людина, як порядний громадянин України, надати документи до перевірки. Також ще раз питання, що стосується ремонту дрібного. Про які райони йде мова? Якщо це зараз у нас всього 2827 кілометрів доріг на утриманні служби автомобільних доріг Дніпропетровської області. Це категорія державної дороги. А у нас національні дороги на балансі знаходяться, міжнародні, регіональні і територіальні. Зараз у нас багато уваги саме цим дорогам. Це національним дорогам, міжнародним та регіональним дорогам. Тобто, чому так? Тому що саме велике навантаження саме на ці дороги. Багато у нас звернень від мешканців Дніпропетровщини щодо стану територіальних доріг. Так, ми їм і займаємось. Але ж розумієте, що зараз бюджет дуже обмежений. Тому перша черга у нас саме дорогам, які є в пріоритеті. Тому з повагою відноситись до роботи дорожників. І коли закінчиться військова дія, ми обов'язково всі дороги відремонтуємо. Тобто таке завдання у нас є. Але ж треба з розумінням відносити, що зараз у нас в пріоритеті все рівно ті дороги, які є центральними. А як щодо підрядників, які виконують, власне, ямковий ремонт, їх кілька, або це одна підрядна компанія,
Або було кілька до війни, а тепер одна там якась втекла кудись. Все проходить згідно системи ProZorro, тобто ми обирали саме підрядну організацію, яка працює на зараз на експлуатаційному утриманні. Зараз у нас є можливість заключити договір з підрядними організаціями, але ж ми не змінили своїх підрядників, бо вони вже доказали, що вони і гарно, якісно працюють, і надають допомогу щодо укріплення Дніпропетровщини. Тому зараз у нас працює підрядна організація, яка тут має, по-перше, техніку, яка має асфальтобетонні заводи, яка має потужності щодо виконання робіт. Тому їм надано право, не право, а можливість зараз саме на усунення критичної ямковості на дорогах Дніпропетровщини. Наступне питання найболючіше. Про плани амбітні, які ми мали виконати цього року, якби не російський агресор. Всі плани ми якось навіть передчасно ми планували саме 24 лютого ми планували анонсувати Дніпропетровщину, бо вже була постанова Кабінету міністрів, яка дозволяла провести і торги, і законтрактувати ці дороги щодо наступного ремонту. Але, на жаль, ж військові дії внесли коригування в ці плани. Це дорога Н-23, яка єднає місто Кривий Ріг з містом Нікополем. У нас в минулому році ділянка довжиною біля міста Апостолова, 10 кілометрів, вже були розпочаті ремонтні роботи. В цьому році ми планували повністю цю дорогу відновити, провести капітальний ремонт. Це дорога Р-51, яка йде від міста Павлоград і до межі Харківської області. Ця дорога також вона планувалася провести капітальний ремонт, тобто що передбачалося і заміну основи дорожнього полотна, і підкріплення узбіччя, і декілька шарів асфальтобетонної суміші. Тобто ви в цьому році планували отримати повноцінну якісну дорогу. Це дорога Т-0401, яка теж у нас сумно звісна дорога. Вона йде від міста, навіть сама велика дорога Дніпропетровщини. Її протяжність приблизно 120 кілометрів. Тобто вона в цьому році теж планувалась провести капітальний ремонт цієї дороги. Добудувати ми планували 28 кілометрів. Ми навіть взимку працювали над будівлею штучних споруд дороги Н-31, Дніпро-Царичанка, Кобиляки-Решетіловка. Є загальна протяжність 56 кілометрів 100 метрів. В цьому році планували повністю добудувати цю ділянку дороги, тобто залишилося ще 28 кілометрів. Стосовно територіальних доріг, у нас багато доріг було заплановано, приблизно більше 10 доріг, які ми планували провести поточно середній ремонт цих дорог. Тобто це передбачалось фрезерування верхнього шала асфальтобетону, усилення дорожнього полотна, два шари асфальтобетону. Багато планів були, але, на жаль, сьогодні йде військові дії. Перше завдання – це підтримка саме в проїзному стані доріг. Побудуємо, впевнено кажу, що ми, як після перемоги, ми розпочнемо всі ремонтні роботи, а також будівництво нових доріг. Тобто Дніпропетровщина бачила в минулі роки, що ми багато зусиль прикладали для того, щоб дійсно у нас дороги були якісними, щоб ми пишалися тим, що у нас Дніпропетровщина має такі якісні дороги. Поки Україна бореться за свою територію, за свій дім, за своїх українців, власне, ми маємо руйнування. Скажіть, будь ласка, чи ведеться так, зокрема, по всій Україні, чи ведеться якийсь облік руйнувань, чи відомо вже якої шкоди та збитків наробили? Облік ведеться оперативно. Тобто, якщо сталося десь руйнування, то кожна по своєму напрямку він звітує стосовно тих руйнацій, які були завдані його інфраструктурних об'єктах, які знаходяться у них на балансі. Не розширюючи інформацію, так, Дніпропетровщина теж має збитки від військових дій, ми їх фіксуємо, і після того, як у нас вже буде перемога, ми розпочнемо ремонтні роботи саме на цих ділянках. І, власне, перемога точно буде, бо Україна переможе. Дякую, що завітали до нас сьогодні. Дякую. В наших гостях сьогодні був Олександр Коломійцев, начальник служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області. Говорили про те, як, власне, працюють дорожники Дніпропетровщини у воєнний час. З вами була Анна Грибунчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу.